ця річ стала для нас звичною, такою самою, як і ключі від квартири та мобільний телефон. В період пандемії ковіду комусь вона вже набридла, хтось до неї просто звик. Чого не можна сказати про щеплення? Я юрист Дмитро Туровець, з вами «Право на здоров'я», та сьогодні ми поговоримо про вакцинацію з юридичної точки зору. Перед початком цієї теми хотілося б трошки поговорити про історію вакцинації. До прикладу, 200 років назад характерною особливістю злочинців була відсутність шрамів від віспи. Уявіть собі, не наявність, а саме відсутність. Тобто, хворів майже кожен, і 30% з усіх, хто хворів, просто помирав. У 1978 році був зафіксований останній смертельний випадок від чорної віспи. Саме вакцинація почала рятувати людей та допомогла імунітету боротися з хворобами, які винищували нас тисячоліттями. На сьогоднішній день існують інші хвороби, які ми ще не побороли та від яких продовжують вакцинувати людей. Деякі з них є добровільними, а деякі є обов'язковими. До прикладу, в українському законодавстві встановлено 6 обов'язкових вакцин, які вам вводять, не питаючи при цьому вашого дозволу. А саме, від туберкульозу, від кору, від коклюшу, поліомієліту, дифтерії та правця. Це ті хвороби, які розповсюджуються зараз посеред нас. І давайте подумаємо, чи є особисто у вас знайомий, який хворів на кір, чи помер від вітряної віспи. Це говорить про те, що вакцинація є дієвим способом в боротьбі з інфекційними хворобами. Але в разі, якщо ви не хочете, щоб вашу дитину вакцинували, і маєте принципову позицію щодо цього, ви повинні написати відповідну заяву в органах охорони здоров'я, а саме в лікарні, в якій ви берете на себе повну відповідальність за відсутність цієї вакцини у вашої дитини. Те ж саме стосується і вас особисто, коли вам вже виповнилось 18 років, ви можете просто фізично не з'явитися на вакцинацію, і ніхто нічого вам за це не зробить. Тому що це абсолютно повністю ваш вибір та ваше право. Особисто я є сторонником вакцинації. Я вакцинувався за власним вибором та за власним бажанням, без будь-якого примусу, ще до того, як почалися всі розмови про обов'язковість вакцинації певних верств населення. Однак кожен з нас має свободу волі та право на власну думку, в зв'язку з чим потрібно зрозуміти юридичну мотивацію як тих, хто вакцинується, так і тих, хто виступає різко проти цього. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як правильно вакцинуватися та як уникнути вакцинації в разі, якщо ви цього бажаєте. Почнемо з першого. Для того, щоб вакцинуватися, вам потрібно записатися в чергу на вакцинацію. Така черга існує в кожному населеному пункті нашої країни. Не лише в великих містах, а й в віддалених селах, де наявна вакцина. Давайте з'ясуємо, чи можна вибрати вакцину. Як правило, вам пропонують саме ту вакцину, яка зараз є на складі. Тобто, якщо ви віддаєте перевагу тій чи іншій вакцині, ви можете відмовитися вакцинуватися іншою та почекати, коли на територію вашого населеного пункту, місця вашого перебування, буде привезена саме цікавляча вас вакцина. Окрім того, потрібно розуміти, що вакцинація не прив'язана територіально до місця вашої прописки чи проживання. В разі, якщо ви звертаєтеся, вам не можуть, відповідно до закону, відмовити в вакцинуванні. Тобто держава забезпечує ваше здоров'я та забезпечує вас безкоштовною вакциною. Ніхто не може вимагати з вас грошей за вакцинацію. Звісно, якщо ви звернетеся до приватної клініки, яка купує вакцину за власний кошт, вони можуть встановлювати плату за свої послуги. Якщо вас вакцинували вакциною однієї марки, то наступного разу вас повинні вакцинувати тією ж вакциною. Тепер давайте поговоримо з вами, як отримати підтверджуючі дані, що ви вакциновані. Є декілька шляхів. Перший – це отримання сертифікату в додатку «Дія».
ви звертаєтеся до цього додатку, в налаштуваннях встановлюєте собі запит на сертифікат і отримуєте його. Особисто мені він не прийшов. Однак серед моїх знайомих є ті люди, яким він приходив саме за 20 хвилин після цього запиту. Є другий шлях, а саме звернутися до свого сімейного лікаря та отримати від нього направлення щодо отримання цього сертифікату в місці видачі цих сертифікатів. Або звернутися саме до цього місця зі своїми документами. Вам необхідний для цього документ, підтверджуючи вашу особу. Як правило, це паспорт. Давайте почнемо з того, що зобов'язувати когось вакцинуватися, примушувати його, є незаконно. Це порушує Конституцію, свободу вибору людини. А окрім того, в разі, якщо вас, наприклад, ви є вчителем або працівником навчального закладу, ви, мабуть, чули, що 80% вчителів повинні бути вакциновані. В разі, якщо вони не вакциновані, то навчальний заклад не може працювати. Так от, ніхто не може запитувати вас, чи вакциновані ви чи ні. Ваш лікар не має жодного права надавати інформацію стороннім особам щодо вакцинації своїх пацієнтів чи відсутності цієї вакцинації. Звісно, це стосується не тільки питання ковіду, а стосується взагалі будь-якого стану здоров'я та будь-яких інших моментів, які встановлюються під час вашого спілкування з вашим лікарем. По-друге, навіть запитувати інформацію про вакцинацію чи стан вашого здоров'я ніхто не має жодного права, тому що це є конфіденційною інформацією та лікарською таємницею. І ні ви, ні ваш лікар не зобов'язані надавати цю інформацію третім стороннім особам. І по-третє, в разі, якщо вас починають зобов'язувати надати цю інформацію, чи, наприклад, зобов'язують вас вакцинуватися, ви маєте повне право подати до суду. Почнемо з того, що підставою для звільнення особи не може бути її відмова від вакцинації чи відмова від надання інформації щодо того, вакцинована особа чи ні. Вас будуть намагатися звільнити з інших підстав, наприклад, за прогул. Чи, як це практикується, наприклад, зі школами та університетами, вас просто не допустять до учнів та студентів, чим само зменшать ваш дохід та будуть вимагати від вас вакцинуватися саме таким способом. Можливо, з психологічної точки зору, це є дієвим способом змусити сумніваючихся вакцинуватися. Однак, в разі, якщо ваша позиція є принциповою і ви готові йти на конфлікт, знайте, що суд на вашому боці. В зв'язку з тим, що спонукати конкретну людину до того, щоб вакцинуватися, не є досить законним, в зв'язку з тим, що Конституція передбачає свободу вибору та свободу волі кожній особі, законодавець пішов іншим шляхом, а саме встановлення нормативів взаємодії та, умовно кажучи, тиску на суб'єктів господарювання як державної, комунальної, так і приватної власності для виконання та встановлення певних обмежень та встановлення певних правил. А саме, давайте почнемо з маски. Для того, щоб прийти в супермаркет та придбати там продукти, вам обов'язково потрібно мати з собою маску. Касир та адміністрація магазину має повне право відмовити вам у придбанні товару, в обслуговуванні вас в зв'язку з відсутністю цієї маски. Верховною Радою України прийнято закон, який позбавляє відповідальності виробників вакцини від коронавірусної інфекції. Це означає, що виробник вакцини не несе відповідальність за її якість. На себе цю відповідальність бере держава, яка повинна створити відповідний фонд, де всім постраждалим внаслідок вакцинації, якщо це призведе до якихось проблем зі здоров'ям, буде виплачуватися компенсація. А в Україні, хоч і закон прийнятий та виробники вже не несуть відповідальності, такого фонду ще не існує. Однак не потрібно думати, що це стосується лише України.
Тому що якщо ситуація з фондами у всіх країнах є різною, то тенденція відсутності відповідальності виробників вакцини від COVID є загальносвітовою. Підсумовуючи цю тему, хотілося б сказати, що статистика захворюваності на боці вакцинації. Однак закон не зобов'язує вас вакцинуватися, в зв'язку з чим є вибором кожної особи. З вами був юрист Петро Туровець та «Право на здоров'я».